Друзі, доброго дня. Вчора стався випадок по ТЦК. Получається, село Путила, Вижницький район, область Чернівецька. ТЦК Білецький, начальник Олександр Володимирович. Затримали 02.01.93 року народження нашій Валерій Іван Геннадійович, наш журналіст Комуніринфо. От. Ми надали, виходить, адвоката 097-951-02-19 Алла Анатоліївна, яку дав Миртро Каланча. Ще так Бог нам дав, що ми журналісти, спілкуємося з Митрою Каланчею. Він там журить цих гандончиків корупційних ТЦК в своїй області. Ми з ним зв'язались, пацан це попав, виходить, вчора в обід. І ми вже до вечора дали адвоката. Він зараз в клітці, він зараз затриманий. Вчора його, кстати, поїхав він від нашої організації психологічної реабілітації на гідропарку у Євгена Ігоревича. Він поїхав для такої ж психологічної реабілітації для військових, вдумайтесь, навчити двох малих конів, щоб вони, як то кажуть, справлялися з дітками, з дорослими. Ну, оздоравлювалися вокруг них люди. І його так, як то кажуть, в селі, як вони їхали на машині, то його так місних, і його за ухо йди сюди. Впакували, от, і туди, хоч він у нас сам харківський. От, і, ну, і в Києві жив. Так що, вилучую нашого пацана Івана, достаємо, вам звітуємо, і відео називаємо для області, тобто, щоб область Чернівецька знала, що злочинці в погонах, як цей полковник Білецький Олександр Володимирович, у вас є і дають злочинні накази. То що його і покрутили, і забрали телефон, і ніхіра не пред'явили, і в нього ще по здоров'ю є ціла папка, що він по здоров'ю не може туди йти. Так що ми на варті, журналісти, сіяниці, дякую.